Почнемо з невеличкого інтерактивчика. Якщо я вас попрошу назвати кількох відомих світових фізиків, впевнений, ви з цим завданням справитесь блискавично. Бо одразу на думку спадають Ейнштейн, Ньютон, Шредінгер і ще нацять імен титанів фізики, якими можна продовжувати цей список. Але питання одразу перетворюються на завдання із зірочкою. Як тільки до слова «фізик» додамо слово «український». Отож, скількох вдалося згадати? Напишіть, до речі, в коментарях. Справді цікаво. А я вам до вашого списку докину ще одне важливе ім'я, бо я майже впевнений, що мало хто, або й взагалі ніхто, його не згадав. Отож, Георгій Гамов. Видатний фізик-теоретик і популяризатор науки родом з Одеси. Його праці мали величезний вплив на вчених середини ХХ століття. Зокрема, доробок Гамова посприяв трьом науковим відкриттям у квантовій механіці, астрофізиці та генетиці, автори яких зрештою отримали Нобелівську премію. А його серія книг про пригоди містера Томкінса закохала в науку не одну дитину. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і це відео присвячене Георгію Гамову, вченому, якого на болотах вперто називають своїм, хоча він народився в українському місті Одеса. Не здивуюся, якщо дехто тільки зараз дізнався про цього видатного фізика та його українське коріння. Тому ми знімаємо цей відос, щоб зберегти в пам'яті, віддати шану і почерпнути натхнення від спадку, який залишили для світу видатні українці. Попереду ціла серія випусків про відомих науковців з України. Тому ставте вподобайку, пишіть в коментарях, про кого ви б хотіли почути насамперед. І перевірте, чи увімкнений дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відоси. Готово? О, ледь не забув. Додивіться це відео до кінця, де я запропоную вам угоду, від якої ви не зможете відмовитись. Справа в тому, що мені ну дуже хочеться, щоб до мого дня народження, 28 травня, наш канал досягнув вершини у 10 тисяч підписників. І водночас зробити щось хороше для наших героїв. Деталі розповім трошки згодом, адже у нас ще є про що побалакати. А тепер погнали! Георгій Гамов народився в Одесі в 1904 році, коли вона ще входила до складу Російської імперії. Його батько був вчителем, тому майбутній науковець здобув дуже хорошу початкову освіту. Не дивно, що стати вченим він вирішив ще в 13 років, коли вперше побачив зорі у телескопі. Батько всіляко заохочував захоплення Георгія точними науками – фізикою, астрономією та біологією. А в домашній бібліотеці хлопцеві вдавалось задовольнити свою допитливість. Коли в 1921 році настала пора вступати до університету, майбутній вчений обрав математику в Одеському інституті народної освіти. До того ж підробляв обчислювачем в Одеській астрономічній обсерваторії. На превеликий жаль, навчання неабияк розчарувало Георгія. Бо виявилось занадто легким для його віртуозного розуму. Це й не дивно, оскільки його однокласник пригадував, що Гамов добре розумівся на математиці, фізиці і тригонометрії. Коли ми вивчали алгебру, вдома він студіював диференціальні рівняння. Був випадок, коли Юрко взяв аркуш паперу, намалював землю та вивів формулу розрахунку польоту на місяць. Він вважав, коли подолати земне тяжіння, опір зору льоту зникне, а діятиме місячне тяжіння. Все це відбувалось на великій перерві під час вікна у заняттях. Тому вже через рік Гамов переїхав до Петербурга, де вступив на фізико-математичний факультет Петроградського університету, який саме тоді перетворювався на центр радянської фізичної науки. Під час студентських років навколо Гамова сформувався гурт молодих фізиків, що поділяли спільні погляди. Вони називали себе джаз-бандою. До неї увійшли Гамов, Лев Ландау, Дмитро Іваненко, Матвій Бронштейн та інші. У 1928 році на сторінках журналу Російського фізико-хімічного товариства Гамов, Іваненко та Ландау опублікували статтю «Світові сталі та граничний перехід», де вони представили ієрархію фізичних теорій, засновану на ключових константах
швидкості світла, гравітаційній сталі та сталі Планка, утворюючи так звану систему CGH. Хоча автори сприймали свою роботу як жарт і ніколи серйозно до неї не ставилися, пізніше праця не на жарт зацікавила іменитих дослідників своїм підходом до класифікації основ фізики і принципів її розвитку. Потенціал Гамова став помітним і за межами Совєтської імперії. В 1926 році науковець успішно закінчив університет та вступив у аспірантуру. Невдовзі він отримав рекомендацію на стажування за кордоном. Проте дозвіл на виїзд Гамов зумів дістати лише через 2 роки, у 1928-му. І вже в червні науковець приїхав до Геттінгена, де його представили Максу Борну, керівнику місцевої групи теоретичних фізиків. Варто окремо відзначити наукове середовище, до якого приєднався наш молодий одесит. З 1925 року в університеті Геттінгена працювали видатні науковці, які згодом відіграли ключову роль у розвитку атомної енергетики. Серед них провідні теоретики фізики ХХ століття – німець Вернер Гейзенберг та американець Роберт Опенгеймер. Вибравши для своїх досліджень нерозв'язану на той час теоретичну задачу, Гамов сфокусувався на теорії атомного ядра, зокрема вивченні альфа-розпаду – одного з типів радіоактивного розпаду. Використовуючи концепцію квантово-механічного тунелювання хвильової функції альфа-частки крізь кулонівський бар'єр, учений довів, що частки зі зниженою енергією мають здатність вилітати з ядра з деякою ймовірністю. Цей прорив став першим вдалим обґрунтуванням поведінки радіоактивних елементів на основі квантової теорії. Таким чином, Георгій вже в свої 24 був одним із провідних фізиків-ядерників. На початку 30-х років британські фізики вперше в історії розщепили ядро літію, за що й отримали Нобелівську премію. Це раз. У вересні 28-го року завершилось офіційне відрядження Гамова, і він мусив повертатися до Ленінграда. Проте по дорозі він зупинився в Копенгагені, де зустрівся з Нільсом Бором, творцем першої квантової теорії атома. Бор запропонував Гамову продовжити його дослідницьку роботу в своєму інституті на рік та забезпечив йому стипендію від фонду Карлсберга. Під час подальшого перебування за кордоном Гамов відвідував провідні наукові центри того часу. Навесні 29-го року Гамов все-таки повернувся до Ленінграда. Але вже восени знову опинився в Копенгагені, отримавши річну стипендію від Рокфеллерівського фонду – $120 на місяць. Продовжуючи активно займатися науковою роботою за кордоном, зокрема в Данії та Англії, науковець таки планував мандри Європою на мотоциклі влітку 31-го року. Але плани змінилися через необхідність повертатися до СРСР після закінчення дії візи. Після повернення до Радянського Союзу він в 27 років став наймолодшим за всю історію членом-кореспондентом Академії наук. Проте опускається залізна завіса. І тепер, щоб виїхати за кордон, навіть на наукову конференцію, потрібно було отримувати дозвіл від держави. Гамов ухвалив єдине правильне рішення і вирішив тікати. У човен із звичайними веслами він завантажив шоколад, яйця, полуницю, 2 пляшки бренді та разом з дружиною спробував переплисти Чорне море і добратись до Туреччини. Проте пропливли вони лише 270 кілометрів, а шторм відніс човен назад. Науковцю пощастило, що прикордонники не розцінили цей круїз за втечу. Ще одна нагода випала незабаром. В 1933 році Гамова відрядили на конференцію у Брюсселі. Чомусь тогочасних міністрів не виникло ніяких підозр через прохання взяти із собою дружину – Любов Вохмінцеву. Як ви вже зрозуміли, назад вони так і не повернулись, що зробило Георгія одним з перших науковців-утікачів з Радянського Союзу. У відповідь совєти звільнили його з інституту, де він викладав, а потім і позбавили членства в Академії наук. Ми маємо цінувати нашу свободу і щоденно дякувати українським захисникам і захисницям, які зараз знаходяться на передовій та ризикують власним життям та здоров'ям. Вони захищають нас, а ми мусимо допомагати їм
та забезпечувати усім необхідним. В описі до відео є посилання на найпопулярніші фонди, тому проявіть щедрість і закиньте нашим героям на амуніцію, дрон чи теплак. Завтра на їх місці можеш опинитись ти, тому зроби все, що залежить від тебе зараз, задля збереження життів наших людей. Після втечі з країни Червоного терору Гамов тимчасово працював в декількох установах. В Радієвому інституті в Парижі, в інституті Нільса Бора в Копенгагені та навіть в Кембриджському університеті. Але постійного місця працевлаштування йому так ніхто і не запропонував. Аж тут йому прийшло декілька пропозицій з заокеанських університетів. Спершу з Каліфорнії, але їм не вдалося домовитися про співпрацю. А потім від університету Джорджа Вашингтона, куди Георгій доєднався на посаду професора та розпочав роботу з осені 34-го року. За його ініціативою у Вашингтоні щороку почало проводити конференції, на які з'їжджались фізики з усього світу. Також він запросив до університету свого знайомого ще з часів життя в Копенгагені – Едварда Теллера. За словами Гамова, щоб було з ким поговорити про фізику. Спільна робота Гамова та Теллера була напрочуд продуктивною. Спершу в 36-му році вони розширили теорію бета-розпаду Фермі, а саме сформулювали правила відбору та ввели концепцію переходів Гамова-Теллера, тобто переходів із зміною спіна ядра. Тоді ж науковець зацікавився взаємозв'язком між ядерними процесами та джерелом енергії зір, що було навіяно його ранніми роботами про тунельний ефект при альфа-розпаді. До кінця 30-х Гамов разом із Теллером значно поглибили розуміння цієї проблеми. Між 37 та 40-м роками український вчений розробив першу послідовну теорію еволюції зір із термоядерним джерелом енергії. У 40-41-х роках він разом із своїм учнем Маріо Шенбергом досліджував роль нейтрино у вибухах нових і наднових зір, так зване нейтрино-охолодження. А в 42-му році Гамов та Теллер запропонували теорію будови червоних гігантів і припустили наявність у них стійкого ядра та оболонки, де відбуваються термоядерні реакції. Цікаво, що в 41-му році Теллер покинув університет і приєднався до проєкту з розробки атомної бомби. А от Гамова з міркувань безпеки не залучили до цього проєкту. Тому Георгій зосередився на виконанні інших завдань, працюючи консультантом у військово-морському відомстві. Тут він налагодив зв'язок із Альбертом Ейнштейном, який також не брав участі в ядерній програмі з тих самих причин. І лише в 48-му році Гамов отримав необхідний дозвіл від військових і долучився до розробки термоядерної бомби «Майк» під керівництвом Теллера. Він навіть був присутній під час її випробувань. Спілкування з Альбертом Ейнштейном ще дужче зацікавило нашого героя космологією, яку він досліджував після Другої світової війни. Спираючись на значення ентропії на початку існування Всесвіту, Гамов разом зі своїми учнями Ральфом Алфером та Робертом Германом у 48-му році розробили теорію, яка пояснює формування хімічних елементів через послідовне нейтронне захоплення, відоме як нуклеосинтез. Вони дійшли висновку, що саме в момент гарячої фази розширення Всесвіту виникає реліктове випромінювання, і навіть спробували визначити його температуру. Спершу казали, що це 50 кельвінів, а потім десь у межах 1-10 кельвінів. Дивно, але теорія Гамова та його колег на початках не отримала широкого визнання серед фізиків, особливо експериментаторів, і залишалася маловідомою довгий час. Однією з причин цього було те, що ідеї про ранній Всесвіт в той час сприймалися як чисто теоретичні. Також концепція гарячого Всесвіту здавалася менш переконливою порівняно з моделлю холодного Всесвіту та теорією стаціонарного Всесвіту. Про це ми вже згадували у випуску про теорію походження Всесвіту. А от після відкриття реліктового випромінювання Арно Пензіасом і Робертом Вільсоном у 1965 році стало переконливим доказом на користь теорії Гамова. Пензіас та Вільсон отримали Нобельку, а заслуги Гамова та його учнів нарешті отримали визнання. Як зазначив Стівен Вайнберг, Гамов, Альфер і Герман заслуговують на величезну повагу також за те, що вони серйозно ставилися до раннього Всесвіту,
і досліджували, що можуть розповісти відомі фізичні закони про перші 3 хвилини. Отже, це вже друга премія, до якої наш земляк мав безпосередній стосунок. Попереду ще одна. Але поки цікавий факт. Гамов не тільки видатний науковець, а й один з основних популяризаторів науки середини ХХ століття. Десь на рівні з Айзеком Азімовим. Навіть Кіп Торн надихався Гамовим. Хто не знає, Кіп Торн – це глиба у світі сучасної теоретичної фізики, лауреат Нобелівської премії та автор ідеї фільму «Інтерстеллар». Так-так, саме Кіпу треба завдячувати за цю геніальну ідею. Хоча Нолан також красунчик, дуже класно її реалізував. Торн навіть книгу написав, де пояснює науку у кінострічці. Ми про це знімали окремий відос, тому подивіться обов'язково, не пошкодуєте. А тепер повернімося до Гамова. Узимку 38-го року він написав фантастичне оповідання про пригоди банківського службовця містера Томпкінса у світі теорії відносності. Але не знайшов видавця. Проте влітку на конференції у Варшаві Гамов згадав про це Чарльзу Дарвіну з Кембриджа, онуку того самого Дарвіна, якому ми завдячуємо теорією еволюції. І той порадив Гамову звертатися до журналу Discovery. Редактор Чарльз Сноу погодився опублікувати оповідання та попросив написати ще декілька. Так з'явилася книга «Містер Томпкінс у Дивокраї», що мала великий успіх і була перекладена майже на всі європейські мови. Хоча от української серед них немає. Дуже сподіваюся, що це зміниться у найближчому майбутньому, бо хочу собі до колекції. Видавництва? Ау! Після успіху книги Гамов вирішив написати продовження пригод містера Томпкінса у світі квантової механіки, а також у світі молекулярної біології. Крім того, він написав низку інших науково-популярних книг з фізики та астрофізики. До того ж був автором близько 10 статей у відомому журналі Scientific American. Третя його наукова знахідка, за яку згодом отримали найпрестижнішу світову премію, стосувалась генетики. У 1954 році, через рік після того, як Джеймс Вотсон і Френсіс Крік відкрили подвійну спіраль ДНК, Гамов запропонував ідею генетичного коду. Він припустив, що послідовність 4 нуклеотидів у молекулі ДНК може кодувати 20 різних амінокислот, які є будівельними блоками білків. За допомогою простих арифметичних обчислень Гамов показав, що комбінація 4 нуклеотидів у трійках може створити 64 різні комбінації, що більш ніж достатньо для кодування всіх амінокислот. Ця ідея стала основою для розуміння механізму передачі генетичної інформації від ДНК до білків. Однак Гамов не зупинився на цьому. Він також запропонував конкретний механізм реалізації генетичного коду, який він назвав бубновим кодом. За його теорією, білок збирається безпосередньо на молекулі ДНК. При цьому кожна амінокислота розташовується в ромбічній виємці між 4 нуклеотидами, по 2 від кожного з комплементарних ланцюгів. Хоча ця модель згодом була спростована експериментальними даними, вона відіграла важливу роль у стимулюванні подальших досліджень. Концепція Гамова про триплетне кодування була підтверджена експериментами Френсіса Кріка і співробітників у 1961 році, а до 1967 року генетичний код був повністю розшифрований. У 1968 році за цю роботу Роберту Голі, Гару Корану та Маршалу Нірнбергу було присуджено Нобелівську премію. Таким чином Гамов зробив великий внесок у розуміння одного з найважливіших аспектів молекулярної біології – механізму генетичного кодування. Теорії Георгія Гамова завжди були новаторські та вражали нахабністю. Так, він міг помилятись в обчисленнях або припущеннях, але його внесок в науку величезний. Через вміння поєднувати кілька прикладних наук, він робив фундаментальні відкриття, на основі яких було присуджено не одному науковцю Нобеля. За перебріком його вважають своїм. Але ми-то знаємо, що Одеса – це Україна. На мою думку, ми маємо більше говорити про видатних українців як всередині держави, так і за кордоном. Щоб протидіяти тій пропагандистській махіні, з якою воюємо. Саме тому я і зняв цей відос. Бо мені здається, що не всі знають про українські коріння Гамова.
Я буду продовжувати розповідати про українців в науці, оскільки цікавих особистостей з українським корінням ще достатньо. Можете мені повірити. А тепер пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Бо від вас потрібно буде поставити лише вподобайку цьому відео та розказати про канал Код Всесвіту своїм друзям, які також люблять науку. Я переконаний. Так от, 28 травня мені виповнюється 33 рочки. І я хочу дві речі. Задонатити 33 тисячі гривень, по 1000 за кожен прожитий рік, пану Сергію на Русоріс. А також 10 тисяч підписників на нашому каналі. Але щоб було цікавіше, ще вирішив додати інтерактивчик. Якщо до мого дня народження на каналі буде більше 10 тисяч, то я до суми, яку озвучив раніше, додам рівно стільки, скільки буде підписників на момент 12.00 28 травня. Це те, на що ви, так, саме ви, маєте вплив. Тому, коли ви поширюєте цей відос, ви одночасно робите три корисні речі. Більше наших громадян дізнаються про українське походження Георгія Гамова. Кожен наш підписник – це вклад у перетворення росіян у найкращий агрегатний стан. І, звісно, більше людей знатимуть про чудовий науково-популярний канал «Код Всесвіту». Ще підписуйтесь на наші соціальні мережі, які знайдете за цим QR-кодом. Особливо раджу Telegram, де ми щоденно розповідаємо про новини зі світу науки та техніки. А якщо ви підтримуєте нас фінансово на Донателло чи Монобанку, то ціни вам не буде. Фух. У мене все на сьогодні. О, ледь не забув. Мої традиційні подяки. Вовчуку за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за окладочку, а за промокодом Код Всесвіту ви все ще отримаєте знижку мінус 30% на першу стрижку. А Кокосніку дякую за чудовий контроль над ситуацією під час, до та після знімального процесу. Побачимось! За його теорією, білок збирається безпосередньо... Кокос. Але щоб було цікавіше, ще вирішив додати І вже в червні науковець приїхав до Геттінгена. $120 на місяць. Що ж літає? Було.